продовжимо спостерігати за життям маленького совенятки. Бачите, обороняється вже. Це добре. Це дуже добре. Спостерігав, як воно з настанням темноти починає подавати звуки. А сова підлітає до нього. Ну, якщо він живий, то напевно його кормить. Отак і будемо за ним спостерігати. Якщо він кудись не забіжить подалі. Він тут в небезпеці, його мало хто тут бачить. Підписуйтесь, будемо разом спостерігати за таким ось дивом. Ось так.